до уваги пасажирів. Приватне акціонерне товариство смілянська атп ТП-17-128» з 16 березня поновлює роботу автобуса на приміському маршруті номер 302 станція Тараса Шевченка, Черкаси, автостанція 2. Зі станції Тараса Шевченка автобус відправляється о 6 годині 30 хвилин, о 9 годині, об 11 годині 55 хвилин та о 14 годині 35 хвилин. З Черкаської автостанції номер 2 автобус за маршрутом номер 302 відправляється о 7 годині 55 хвилин, о 10 годині 35 хвилин, о 13 годині 15 хвилин та о 15 годині 55 хвилин.